Рібітня, доброго здоров'я! З 2019 року я використовую колонку Soundcore Flare Plus як свою основну портативну, і вона мені подобається абсолютно всім. Тут класний звук, вона класно виглядає, вона працює як нічник, тут є отака підсвіточка. Коротше, повний фарш. І от саме з того моменту я вважаю, що колонки Soundcore – це дуже класна альтернатива більш дорожчим брендам. І ось нещодавно виходить Soundcore Select 2 чи Select. Коротше, ось така гарненька колоночка. Мені дуже цікаво було з нею познайомитися, бо вона досить бюджетна. 3,5 тисячі гривень з нашим курсом зараз це реально невеликі гроші. І начебто дуже крута. Давайте перевіряти. Ви на каналі Портатив, мене звати Максим. І зараз ми будемо говорити про якісний звук, котрий можна таскати завжди з собою. Поїхали! В комплектації у нас насправді все досить стандартним, крім ось цього ремінця. Є ось такий ремінець, котрий ти можеш сам натягнути чи його зняти, кабель для зарядки і документація. Тепер давайте трошки про дизайн, як вся ця історія виглядає. Вона виглядає, знаєте, досить дорого. Я не можу сказати, що в мене в руках якась річ за 3,5 тисячі гривень. А давайте переведемо це в долари. Це зараз у нас 3500 розділити на 41 равно 85 баксів. Тобто за 85 баксів вона дійсно якоюсь преміальною, типу як Bang & Olufsen і інші моделі преміальних брендів виглядають. Основний матеріал це пластик, котрий покритий гумою. Такий, знаєте, soft touch, він досить приємний, але буде, напевно, сильно засиратися. Це ми побачимо вже там, після декількох тижнів експлуатації. Зверху ми бачимо набір кнопок, кнопки великі, натискаються прикольно, ніяких проблем до цього нема, і навіть є NFC. Але, на жаль, я тільки що пробував з пікселем 7 законектити їх колонку і смартфон, щось в мене нічого не вийшло, по Bluetooth все нормально. Розміри мінімальні, вага мінімальна, це, в принципі, аналогія JBL Flip 5-6 покоління, але при всьому цьому тут два динаміка і тут є метал. Металічна оця фронтальна гриль-панель. Колонка захищена по стандарту IPX7. Волосняна захищена. Коротше, можна робити ось так. Коротше, колонка не боїться вологи, не боїться, якщо випадково на пляжі чи в басейні вона кудись впаде. Цим все окей. IPX7. Тепер про звучання. Сьогодні вранці, коли я її увімкнув, то трошки здивувався в поганому плані, бо багато високих. Звук такий, знаєте, якийсь рівний. От рівний звук в колонці за такі гроші. Я включаю одразу Flare Plus, і тут звучання більш якесь насичене басом, і мені здалося якісне. Але потім я послухав трошки більше музики і зрозумів, що все ж таки деталізація цієї колонки на високому рівні, тому що тут класно прослуховуються високі і середні. З басами, на жаль, тут ситуація так собі, але якщо ви кудись там в кут ставите, типу як там мене, то тоді з'являються баси. В принципі, нормальна історія, але до нього треба трошки звикнути, бо якщо зараз порівняти з тим самим фліпом, то фліп буде більш такий, знаєте, попсовий. А це звучання, воно потребує якогось норову, чи як сказати. От коли ти слухаєш наушники Beyerdynamic GT 770 Pro, тобі спочатку здається, що вони дуже сухі. Так само і з цим звуком. Але коли ти прослуховуєш свої улюблені композиції, то ти розумієш, що, блін, ні, все ж таки деталізація тут прикольна. І так воно і є. Деталізація тут прикольна. Мені подобається баланс високосередніх частот. Бас тут якраз такі, як я люблю. Тобто вони писали, що бас-буст, якась там вся ця історія, нічого тут бас-буста нема, оця басить набагато більше, але при всьому цьому, якщо брати загальне звучання, то в цій колонці менше, воно прикольніше. Загальна потужність тут у нас 16 Вт, два динаміка, не так як JBL Flip останнього покоління, там всього один динамік, але ну грає вона, ладно, JBL трошки-трошки краще. Тут є пресети еквалайзера, можна через додаток все зарегулювати, їх небагато, але вони є. І звучання дійсно змінюється. На жаль, чого нема, це ніякої підсвіточки. Я завжди любив цю історію від Soundcore, бо вона, знаєте, така акуратненька була, а от як тут. Але тут її нема, вона стильова, вона чорна, вона для тих, хто поважає аскетичний дизайн. Трошки послухаємо, так? Да?
Коротше, якось ось так. Ще додам, що автономність тут непогана, 20 годин. Колонка не має, звісно, швидкої зарядки, але при всьому цьому можна нормально її заряджати. Там, до 2 годин вона заряджається, а 20 годин на місяць особисто мені по моєму темпу експлуатації вистачає. Коротше, вов. Давайте підводити висновки. Отже, SoundCore Select 2. Це класна колонка, якщо навіть зараз пройтися по конкурентам, то ми знайдемо лише ось таку колоночку від JBL. Це кліп останнього покоління. І звучання, звісно, тут буде простіше, але тут більше про зручність, ергономічність, за карабін його зачепити і піти собі кудись у подорож чи на велосипеді кататися. Тут, в принципі, так не вийде, але і звучання більш дорослого рівня. Якщо хочеться конкуренції, то треба дивитися вгору на Marshall, на JBL фліпи, але все це дорожче. І ось якось само по собі напрошується, що SoundCore Select 2 – це от майже не безконкурентна колонка, монополіст, котра може дати вам і класне звучання, і прикольний вигляд, і все це за невеликі гроші. Да, це не мінімальні гроші, але при всьому цьому це гроші, за які ви отримаєте класний, якісний продукт. Отож, якщо ви вибираєте собі колонку подібного рівня, подібного розміру, то звертайте увагу на цю SoundCore. Якщо не знаєте, що вибрати, то приходьте в магазини Портатив. Там є місце, де все це можна послухати. Вам консультанти включать абсолютно всі наушники, абсолютно всі колонки, і буде вам щастя. До речі, саме для глядачів каналу Портатив і мого інстаграму є промокод 099, отут зараз буде написано. Це знижка на 7% на каталоги акустики і навушників. Отож, використовуйте, буде вам радість. І не забувайте, що триває війна, отож, допомагайте донатами, як тільки можете, і перевіреним особам. Ось, наприклад, Притула нещодавно знову закрив якийсь там збір. Дякую за увагу і слава Україні, слава нації і... Здесь Російській Федерації.